19 серпня в Україні християни Східного обряду святкують Преображення Господнє, яке в народі називають Яблучним Спасом. Свято символізує завершення літа та настання осені. З давніх давен існує традиція освячувати цього дня врожай. Після карантинних обмежень кількість охочих прикарпатців освятити свої кошики з плодами збільшилась. Тож біля святинь нині людно. А що у твоєму кошечку? Що принесла в святки? Яблуко, виноград, банани, грушку, сливку. А які фрукти найбільше любиш? Що найбільше виноград. Є традиція українського народу постійно приходити саме цей день Яблучний Спас і освячувати фрукти для того, щоб її далі продовжувати. Є карантинні обмеження, які треба дотримуватись, тому не кожен може як прийти, але все одно треба, дотримуючись маскового режиму, дистанції і так далі. Це є велике свято, посвячення овочів. Маю все: яблука, апельсини, ті сливки, грушки, все є, виноград, все те, що треба. Свято Преображення Господнього означає те, що це дуже велике християнське свято, яке треба святкувати по традиціях. Ми хочемо святкувати по традиціях, і власне традиційно освячуються плоди земні. Хоч це власне свято про релігію, про духовне.